Виставка «Воїни. Історія українського війська» була створювалася Українським інститутом національної пам'яті минулого року. Наші історики працювали над добором інформації, а також співпрацювали із фотографом зі Львова Анною Сенік, яка фотографувала цю реконструкцію. Важливо, що на цій виставці є всі етапи українського війська. Окрім того, тут практично всі фотографії реконструкція, окрім тих, де йдеться про сучасне українське військо. Ця виставка Шовлуцьку – це створила громадська організація «Вільні люди Волині». Вони просто взяли готові макети, розроблені Українським інститутом національної пам'яті, і надрукували свою для того, щоб мати можливість її експонувати і раніше зараз в Луцьку, і у всіх районах по області, всюди, де є потреба. Коли ми зрозуміли, що програма національно-патріотичного виховання в кінець року майже не використані кошти, тим більш є проблема з тим, що є букування створення центру патріотичного виховання. Ми будемо це питання піднімати на черговій сесії, бо рахуємо, що такі заходи має робити, зокрема, профільна структура, так, там в міській раді створена. І ми звернулися листом до міської ради, щоб, зокрема, частину коштів виділити і створити цю виставку. Тому що ця виставка вже набагато потужніша, вона привертає увагу.